Всім привіт! Місто Артемівськ швидше має символічне значення, ніж стратегічне і оперативне, заявив глава Міноборони США Ллойд Остін. При цьому Остін відмовився робити прогноз з приводу того, чи перейде місто остаточно під контроль російських військ, і коли це може статися. Падіння Артемівська не обов'язково означатиме, що росіяни змінили хід битв, сказав Ллойд Остін. Нагадаємо, що засновник приватної військової компанії «Вагнер» Евген Пригожин повідомив раніше, що бійці групи майже оточили місто. За словами воєнкора Евгена Піддубного, населений пункт знаходиться на 40% під контролем Збройних сил Росії. Раніше радник ВО глави ДНР Ян Гагін розповів, що котел, утворений в Артемівську, схожий на той, в який в 2015 році українські війська потрапили в Дебальцеве. Він додав, що зараз під російським контролем знаходиться практично все. Іспанське видання пише, що військові СУ несуть дуже великі втрати в місті, незважаючи на те, що розмістили там кілька кращих бригад. Не так давно в Артемівськ в якості підкріплення приїхало відразу кілька груп СУ. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!